Привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я буду вам розказувати про Polo Arcadia. Це закінчений проєкт в рамках тестування від Натка В'яже. Це один із найцікавіших моїх проєктів за останній час. Я розкажу вам про проблеми, які в мене виникали по ходу. Також я розкажу про своє враження від опису та готового результату. Я розкажу, чи вартий результат потрачених зусиль. Те, що ця модель виконується згори донизу і в'яжеться по колу, не є незвичним моментом, проте сама математика реглану, а саме нерегулярні прибавки вздовж регланних ліній для більш анатомічної посадки, а також укорочені ряди для формування ідеальної горловини, є особливостями цього поло, і завдяки цим нюансам досягається доволі хороша посадка. Коли я перший раз побачила фотографії Наталі, мені сподобався комірець і обробка країв. І мені захотілося вникнути саме в технічні деталі цього виробу, тому я подала заявку на тестування. У мене немає потреби в одязі, я в'яжу не заради результату, а заради вражень, заради якогось нового досвіду, заради того, щоб спробувати цікаві техніки. Я не дуже люблю модель Polo, я її уникала раніше. У мене вона асоціювалася з спецодягом працівників сфери обслуговування, типу працівник Макдональдс, але це зовсім інша історія, це елегантна модель. Плюс ці моделі Polo, вони почали все частіше і частіше з'являтися у дизайнерів, вони в тренді. Я довіряю Наці як дизайнеру на 100%, і я вирішила взятися за її проєкт. Я не любитель саме коротких рукавів, я їх уникаю. Я люблю або зовсім вже без рукава, типу майка, або вироби вже з довгими рукавами. Тому я вирішила зробити саме довгий рукав в моєму випадку. Плюс в мене ще немає настрою в'язати літні речі. В цьому році ще не було теплих деньків, тому я не налаштувалася ще на літній сезон зовсім. Хочу ще показати ластовицю на рукаві для зменшення кількості петель. Так вона виглядає. Ну і скажу ще пару слів про сам формат смарт-опису. Смарт-опис – це скрипти, створені автором, які на основі ваших даних, в даному випадку це ширина виробу і щільність, враховують ідеальні параметри для вашого виробу, переводять їх в ряди і петлі, складають інструкцію у вигляді опису, доступного, зрозумілого, із схемами, відео і так далі, і надсилають вам на електронну пошту. Тобто, по суті, це модель, яка ідеально підлаштовується під ваші параметри, під ваш розмір і під вашу щільність, і під вашу пряжу, відповідно. Смарт-опис можна використовувати безліч разів для різних щільностей, для різних розмірів. Ви один раз заплатили, як за звичайний опис, і використовуєте його безліч разів для всіх життєвих випадків. Чому я вибрала пряжу, яку я вибрала? А в'язала я це все із пряжі Yarnart Denim Washed. Це суміш бавовни і акрилу, 70% бавовни, 30% акрилу, з метражем 260 метрів на 100 грамів. Лежала у мене вже ця пряжа. Колись я її придбала, щоб зв'язати собі кардиган. Я марила з демісезонним кардиганом в світлих тонах, але руки мої не дійшли, як завжди. І от нарешті я знайшла нагоду використати цю пряжу. Загалом вона мені подобається. Тут є меланжевий ефект, тут є легкий, ледь помітний пушок, який зігріває в весняну прохолоду. Для мене це доволі цікаве поєднання. Щодо кольору, він мені на початку процесу не дуже подобався. Він мені здавався таким от ніяким, не викликав в мене емоцій. І він дуже близький до тону моєї шкіри, тут дуже маленький контраст. Проте за рахунок самого візерунку створюється цікава текстура, і воно не зливається зі шкірою. Воно виглядає цікаво, воно виглядає базово, тому що цей колір підходить практично під будь-що. Як я вже казала, тут є акрил, і він час від часу дає про себе знати. Коли в мене пітніли руки, я лихоманила, я відчувала цей скрип, типовий для акрилу, і петлі трошки важче починають ходити по спицях. Я використовувала спиці 3,5
і моя щільність була 21,5 петель на 44 ряди, що доволі оптимально, як на мене, тому що полотно не є занадто вільним, і з іншої сторони воно не є затягнутим. Я вважаю, що пряжа цілком підійшла під задум цієї моделі. Це поло на прохолодну погоду. Комірець мені теж подобається, він гарно лежить, він тримає форму, з ним взагалі немає жодних проблем. Були у мене складні моменти з простими речима, здавалось би. Я говорю про візерунок. Він доволі простий, має маленький рапорт і гарно вписується в реглан. Проте мої накиди з різних сторін від збавлянь петель, вони виглядають по-різному. Така от моя специфіка в'язки. Я покажу вам уже на столі, на прикладі зразка, свою проблему і як я її вирішувала. Покажу вам на прикладі візерунку, який схожий на візерунок натки. Саме оця секція. Є накид справа від скорочення з нахилом вліво. Це оці накиди. Є накиди зліва від скорочення петель з нахилом вправо. Тобто, коли дві петлі пров'язуються лицевою. Оце оці накиди. Як ви бачите, у мене така манера в'язки, що накиди біля скорочення з нахилом вліво, вони менші, помітно, за накиди біля скорочення з нахилом вправо. Ну, це помітно у мене. І щоб цього уникнути, я робила особливі накиди біля скорочення з нахилом вліво. При цьому у інших дівчат із тестувальної групи такої проблеми не було. Ну, найгостріше проблему цю відчувала саме я, тому що це помітно. А якщо щось помітно, я починаю заморачуватися і намагаюся виправити ситуацію. Ну, от цей зразок, мій ще один. Накиди різної величини, як ви бачите. З одної сторони накиди менші, з іншої сторони накиди більші. Ну, бачите, тут менші, тут більші. Менші, більші. Тут я в'язала з поправками. І щоб виправити це, я робила особливий накид біля скорочення з нахилом вліво. І я зараз покажу як. Замість накиду я роблю отаку от петлю, підхоплюю її на спицю і накидаю. Тепер я пров'язую скорочення з нахилом вліво і продовжую в тому ж дусі. Я роблю незвичайний накид, я роблю незвичайний накид. Він бере трошки більше пряжі. І таким чином я балансую свою несправедливість, нерівність у в'язанні. А накиди біля пров'язування петель разом, просто з нахилом вправо, я робила звичайним чином. В наступному ряду я ці накиди просто пров'язую, так треба, і скидаю зі спиці. Пров'язую звичайним чином, так як мені потрібно, і просто скидаю. В результаті мені вдається вирівняти ці накиди між собою, і все виглядає рівномірно більш-менш. Ви скажіть, чи є ця проблема у вас, і як ви її вирішуєте? Тому що я раніше думала, що вона у більшості в'язальниць, а виявляється, що я в меншості. Або ж інші не помічають цього, в них це не так яскраво виражене. Тому, якщо ви щось знаєте по цій проблемі, напишіть мені, будь ласка, це буде дуже корисно для мене, в першу чергу, але, можливо, ще для когось. Так воно виглядає. Вирішена проблема, а це проблема, яку я вирішувала.
Я думала, що комірець тут буде в'язатися важко, але у мене була проблема з ним. Коли я набирала петлі з самого початку, я набирала трошки несиметрично. З одної сторони в мене полотно трошки виходило за край, що було некрасиво. Я прив'язала декілька рядів і вже тоді наважилася на розпуск. А по-хорошому треба розпускати відразу і не чекати, що ситуація виправиться, тому що зазвичай ситуація не виправляється. Тому слухайтесь інтуїції і виправляйте помилки відразу, тому що ВТО навряд чи їх вирішить. Краї комірця вив'язуються разом із тілом, а уже решта тіла комірця набирається вздовж горловини і вив'язується подвійною резинкою. За рахунок поглиблення горловини зі сторони переду комірець доволі гарно лежить, плюс натка пропонує лайфхак для того, щоб він гарно загинався в тому місці, де потрібно. Тому результат мені дуже сподобався. Загалом ця модель передбачає різні модифікації. Тут багато простору для фантазії, ви можете по-різному оформлювати сам комірець, ви можете не робити комірець, а просто зробити виріз із розрізом, ви можете в'язати це все лицьовою гладдю, просто вказати щільність для лицьової гладді і смарт-опис порахує вам для вашої щільності. Можете робити рукави будь-якої довжини, можете робити смужки, можете робити інші оформлення країв, айкордом чи просто резинкою. А також ви можете додати гудзики на планку полу, для того, щоб воно мало більш класичний вигляд. Про сам процес тестування група тестерів працювала у закритому телеграм-чаті. Натка курувала від слова куратор. Цей процес, вона активно відповідала на питання. Мені подобається її підхід, і взагалі вона мені подобається як людина. Вона прислуховується до кожного зауваження від тестера і вичищає опис до точної і зрозумілої форми. По завершенню тестування Натка подарувала мені чистову версію цього опису. Вона всім тестерам подарувала, я не особлива. І ще ми можемо вибрати будь-який інший її опис у подарунок. Я, до речі, ще досі не вибрала. Просто в мене вже якийсь завал описів, я не встигаю в'язати, але я подивлюся і щось виберу, тому що деколи раптом спонтанна ідея виникає, і треба ще мати під рукою опис. Щодо готового виробу, колір я прийняла для себе. Як я вже казала, він універсальний. Чи буду я його носити кожен день? Ні, я не буду його носити кожен день, тому що воно не пасує до моїх спортивних штанів усіх. Але як варіант на вихідний день, воно цілком підходить. Його можна з чимось застилізувати, тільки так. По ширині в мене тут 104 см. Я вводила бажану ширину 105 см, щільність стала трошки тугішою на 1 см, це не страшно. По довжині тут 55 см і вага виробу 350 грамів. Метраж 910 метрів. Я би не рекомендувала цей опис зеленим новачкам, тому що натка дуже чітка, дуже лаконічна. Вона не повторює ту саму річ декілька разів. Так, вона робить відео по всім технікам з опису, проте ви маєте бути уважні і, мені здається, треба мати вже якийсь досвід. Ви маєте вже набити руку на плечових виробах, і тоді вам цей опис ідеально зайде, тому що тут ідеальні розрахунки. І ви можете довіритися автору і просто в'язати. Тобто, якщо у вас вже якийсь є досвід, ви середнячок або вище, і ви цікавитеся моделями полу, то вам сюди. Другу таку річ найближчим часом я не буду в'язати, просто тому що часу в мене небагато, життя коротке, і хочеться спробувати щось інше. І пряжі в мене немає під рукою, яка би прям просилася на цей проєкт. Я повністю задоволена організацією цього тестування, і я дуже респектую Натці за те, що вона робить унікальну роботу в сфері українського в'язання. Опис ви можете знайти на сторінці Натки. Я залишаю всі посилання під цим відео. Загалом в мене дуже позитивні враження від цього проєкту. Розрахунки на висоті. Мені сподобалося вив'язувати комірець, хоч він і був трошки проблемним, проте результат виправдав мої зусилля. Мені сподобалося, як я вже казала, обробка країв у цьому виробі. Ця модель зовсім не схожа на поло, які носять працівники Макдональдса. Я не знаю, чому я так собі взагалі вирішила. Це дуже елегантна модель. Тому, якщо ви хотіли би вив'язати щось подібне, придивіться до цього опису.
Ну все, я не буду вас розводити на коментарі, буду з вами прощатися. Дякую за вашу увагу і ще якось побачимось. Бувайте!